Кременчуцькі новини в ефірі. Вечір добрий. За кілька секунд з сьогоднішнього нашого випуску ви дізнаєтесь. В результаті ДТП легковик зніс електроопору. Відсьогодні в місті запрацювали пункти обігріву. Та подробиці про кременчужанина, який потрапив в полон до росіян. Залишайтеся з нами. Сьогодні по вулиці Вадима Пугачова невідомий на авто «Самсунг» зніс тролейбусну електроопору та зник, покинувши розтрощений легковик. Про дорожньо-транспортну пригоду правоохоронцям повідомили свідки о 4-й ранку. Коли прибули на місце події патрульні поліцейські, то водія вже на місці пригоди не було. Патрульними поліцейськими встановлюється особа, що керувала даним транспортним засобом. Раніше даний транспортний засоб патрульні поліцейські вже зупиняли, ним керував місцевий чоловік 83-го року народження. На сьогодні особа водія встановлюється і встановлюються обставини дорожньо-транспортної пригоди. На повідомлення про ДТП оперативно відреагували комунальні служби. Постраждалу автівку звільнили від електроопори за допомогою спецтехніки. На період виконання робіт патрульні поліцейські перекривали рух транспорту на цій ділянці. Сьогодні на службу допомоги номер 1563 поступила інформація про збиту опори по вулиці Вадима Пугачова. Зараз на об'єкті працює аварійна служба КП тролейбусного управління, визваний кран, проводяться роботи по ліквідації даної аварії. Автозапчастини розлетілися по всій дорозі. Примітно, що автівка мала пошкодження не лише спереду від падіння опори. Легковик був розтрощений ще й ззаду. Наразі у всіх деталях ДТП розбираються правоохоронці. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Дощ в Кременчуці змінився снігом, а плюсова температура – мінусовою. Та комунальні служби міста були готові до таких перемін. Підприємство КТП 1628 проводить цілодобовий моніторинг стану міських доріг та оперативно реагує на зміни погодних умов. І першим сьогодні посипали Крюківський міст. Для попередження ожеледі на Крюківському мосту було проведено просипання ожеледною сумішю. На даний момент ми чекаємо зниження температури. КТП 16-8 в повному складі готове до виїзду. На вечір сніг посилився, а показники термометрів показували температуру з позначкою мінус. У зв'язку з погіршенням погодних умов та випаданням снігу, на випадання мокрого снігу ожеледиці і КТП 16-28 продовжує працювати в посиленому режимі. 12 одиниць техніки на даний час працює на вулицях міста. Сніг очікується десь до 23 години вечора і на утро понижує температуру до мінус 8 градусів. У зв'язку з цим техніка буде працювати, обробляти дороги міста протижеледним матеріалом. З 8 утра ми заступили на зміну. Вот это за сегодняшний, на данный момент у меня три машины с соли вышло. Я посыпал мост Крюковский, посыпаю пивзавод, посыпаю тут Лесі Українки. Тож техніка та працівники КТП 1628 готові до роботи у період ускладнення погодних умов. І ситуація на кременчуцьких дорогах буде задовільною та комфортною для водіїв. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У зв'язку з погіршенням погодних умов у місті почалося спорудження модульного пункту обігріву. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віталій Малецький. Пункт, як і торік, встановлюють біля залізничного вокзалу. Благоустрій Кременчука сьогодні монтує мобільний передвижний пункт, який зберігався на благоустрій Кременчука цілий рік. Сьогодні ми монтуємо. Тут причасна маніпулятор, кран і бригада працівників. Відкриють комфортабельний пункт обігріву вже в найближчі дні. Наразі триває підключення його до комунікацій. Працюватиме він цілодобово, тут можна буде випити чаю, зігрітися, отримати гаряче харчування тощо. Завдання його – обігріти людей, які потраплять в момент холоду і можуть обігрітися на цьому пункті обігріву, любий громадянин міста. В тому числі люди, які без постійного місця проживання, вони їм користуються. Тут буде організовано харчування, часткова дезінфекція, медична допомога для цих людей.
На протязі доби будуть чергувати представники підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, а також представники муніципальної поліції. Від сьогодні запрацювали пункти обігріву при лікарняних закладах міста, а також при терцентрах Автозаводського і Крюківського району. Там громадяни можуть отримати всебічні соціальні послуги. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. От на фотографіях ми бачимо Богдан. Перший рівень, високий, красивий, ось він. Грамотний, спортивний. Військовий моряк, кременчужанин Богдан Головаш потрапив у полон до росіян. Нагадаємо, 25 листопада поблизу Керченської протоки Росія атакувала три українські кораблі, коли ті йшли з Одеси до Маріуполя. 23 моряків взяли у полон. Шестеро з них поранені, двоє у тяжкому стані. Серед затриманих і наш земляк Богдан Головаш. Молодому чоловіку 22 роки. Він випускник Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Вчився добре, комунікабельний, нормально общався зі всім, нормальний хлопець. Він мріяв стати морським офіцером. Це була його мрія, йому подобалося. Коли він приїжджав на канікулах і готував наших ліцеїстів, він дуже захоплююче розповідав про навчання, розказував особливості навчання, як готуватися треба. Після Кременчуцького ліцею Богдан вступив до Севастопольської академії військово-морських сил імені Нахімова. Під час окупації Криму хлопець залишився вірним даній присязі служити українському народу. В інтернеті є відео, як під час спуску українського прапора курсанти академії заспівали гімн України. Ми покажемо, що ми браття козацького народу. Що розповів Богдан про цю подію кременчуцьким ЗМІ у 2014 році. Я тоді був в наряді. Якщо б була можливість, то я б присоєднився. Я наблюдав за спуском флага зі сторони свого об'єкта, але підійти не було можливості. Ребята, які пели, були і з моєго курсу, і старше. Чоловік 30-40. Після того, за власним бажанням, Богдан покидає анексований Крим і переводиться на навчання в Одесу. Гордість, тому що ви знаєте, що багато військовослужбовців, дуже багато залишилися в Криму. Але наш хлопець не залишився, і він поїхав з групи, я пам'ятаю, чоловік 20 їх було, вони переїхали, їх перевели в Одеський морський навчальний заклад, і там вони вчилися. Наразі кременчужани хвилюються за свого земляка. Педагоги ліцею підтримують рідних Богдана та сподіваються на його скоріше повернення. У нього завжди було дуже багато друзів, він будь-якій ситуації міг іти на допомогу. І ми дуже хотіли побажати йому триматися, ми з ним, ми пам'ятаємо про нього. Чекаємо його в гості, чекаємо, що він найближчим часом до нас завітає. Ми з ним поп'ємо чаю, він нам розповість, як в нього все було, і ми хочемо, щоб найближчим часом він повернувся до нас. Як складеться доля Богдана та інших затриманих моряків, поки невідомо. Але пишаємося ними, тримаємо за них кулаки і сподіваємося, що наші герої вже найближчим часом повернуться додому живими і здоровими. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Цього року три кременчуцькі навчальні заклади беруть участь у програмі «Healthy Schools» заради здорових і радісних школярів, в рамках якої на учнів чекатимуть різні активності, присвячені спорту та здоровому харчуванню. Так, для молодших класів КНВК номер 2 влаштували відкрите тренування з дзюдо. Кожного тижня в нашій школі та кожного дня проходять різні цікаві заходи, спрямовані на це. В цьому нам дуже допомагають батьки, діти. Велику участь бере на себе педагогічний колектив, придумуючи різні цікаві заходи. Заходи, естафети. І одним із таких заходів – заняття майстер-клас у спортивній школі дзюдо «Кремінь». Педагогічний колектив школи намагається організовувати для дітей зустрічі з іменитими титулованими спортсменами. Тож це спортивне заняття для малечі проводив майстер спорту з дзюдо Микола Картошкін. До нас звернулася з пропозицією провести відкритий урок в рамках програми «Здорова школа» для діток початкових класів. Всі молодці. Стараються, деяких навіть получається. Тобто, якщо прийдуть до нас в групи, гуртки, будемо тільки.
Поки учні другого класу знайомились з дзюдо, у самій школі дівчата мали змогу спробувати на собі танцювальну фітнес-програму на основі латиноамериканських ритмів під назвою «Зумба». Конкретно сьогодні у нас була програма «Зумба Kids». Это детский вариант зумба, который развивает координацию движений, танцевальные направления, сердечно-сосудистую систему и подстегивает гормон, который называется эндорфин. 45 хвилин у режимі нон-стоп – саме стільки тривав майстер-клас. Дівчатам дуже сподобалось. Казали, що зовсім не втомились і емоції були на висоті. Мені взагалі дуже сильно понравилось, все так живо було, ми так двигались, ну взагалі дуже класно було. Мені так понравилось реально. Вчителі КНВК номер 2 активно беруть участь не лише у вигадуванні активності для дітей, а й самі залюбки змагаються з колективами інших шкіл. Також надзвичайно часто у нас такі активності, як змагання. Наприклад, з волейболу серед вчителів КНВК номер 2, гімназія номер 5, товариські матчі, серед учнями спортивні заходи нашого навчального закладу і Кривошанської школи, яка знаходиться отут от поруч. Мета програми Healthy Schools – популяризація здорового способу життя, що вчителям та учням школи номер 2 безперечно вдається. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Професійна орієнтація – це допомога людині у виборі або зміні професії. Спеціалісти Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості за допомогою спеціальних тестів та індивідуальної консультації допомагають з'ясувати професійні схильності та здібності особи. Близько 40% людей обирають професію, яка не відповідає їхнім інтересам, нахилам або вподобанням. На ринку праці склалася парадоксальна ситуація – безробіття і дефіцит кадрів. Значна частина молоді після закінчення навчального закладу змушена працевлаштовуватися не за фахом, одержувати статус безробітного або навіть виїжджати в пошуках роботи за межі області і навіть країни. Одним із ефективних шляхів вирішення кадрової проблеми роботодавців є проведення системної профорієнтаційної роботи. У нашому центрі зайнятості протягом 10 місяців 2018 року профорієнтаційними послугами були охоплені понад 21 тисячу громадян. Фахівці з профорієнтації центру зайнятості нашого за допомогою спеціалізованих тестів та індивідуальних рекомендацій допомагають з'ясувати професійні схильності, здібності особи, життєві цілі, орієнтири. На семінарах та тренінгах навчаються люди, як правильно шукати роботу, вакансії, різні інформаційні носії, де вони можуть шукати цю роботу, писати гарно резюме, складати відеорезюме, також готуватися до співбесіди з роботодавцем і таким чином прискорити пошуки достойної роботи. Для учнів старших класів та їх батьків Кременчуцький міськрайонний центр зайнятості проводить цікаві профорієнтаційні уроки, презентації, екскурсії на підприємствах міста. Майбутні випускники мають можливість пройти поглиблене тестування та поспілкуватися з фахівцями обраної в майбутньому професії. Нещодавно Державна служба зайнятості запустила платформу з профорієнтації, яка називається «Моя професія – консультаційна мережа». За допомогою цього онлайн-ресурсу будь-який зареєстрований користувач має змогу пройти безкоштовне тестування, протестувати себе, виявити свої здібності, схильності до того чи іншого виду діяльності. Також людина може звернутися до профорієнтаторів нашого центру зайнятості. Ми також можемо допомогти йому в тестуванні. І як бонус, да, вона отримує професійну консультацію, людина, яка забажає це зробити, по результатам тестування і може отримати якісь поради стосовно професійного вибору. Як показує аналіз ринку праці нашого регіону, фахівці, що мають кваліфікацію за робітничими професіями, в останні роки стабільно затребувані на підприємствах. Найбільшим попитом на ринку праці сьогодні користуються висококваліфіковані робітники-слюсарі, токарі, електрозварювальники, водії, кухарі, продавці, представники інших робітничих професій. Спочатку 2018 року близько 10 тисяч учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних училищ, вищих навчальних закладів були охоплені профорієнтаційними послугами. Було проведено майже 500 профорієнтаційних заходів.
Це такі, як день відкритих дверей центру зайнятості, день відкритих дверей навчального закладу, презентація навчального закладу. Це веселка робітничих професій, це також профорієнтаційні уроки. І ще виїзні акції, в літні табора, табора відпочинку. Усі профорієнтаційні послуги Кременчуцьким міськрайонним центром зайнятості надаються безкоштовно, виключно за згодою особи. Для отримання консультації фахівця з профорієнтації чи відвідування семінару або тренінгу реєстрація в центрі зайнятості не обов'язкова. Анна Майщенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Лідер української хокейної ліги ХК Кременчук матч 19-го туру регулярного чемпіонату зіграв на виїзді проти харківського «Динамо». Кременчужани під час поєдинку поступалися з рахунком 1-2, але здобули більш ніж переконливу перемогу у підсумку 9-3. Напередодні двобою харків'яни суттєво підсилилися. Із Донецького Донбасу до лав динамівців перейшли найкращий бомбардир минулого сезону Володимир Чердак та захисник Данило Скрипець. Перший період протистояння пройшов у рівні боротьбі, але гостям все ж таки вдалося закинути шайбу у ворота харків'ян. Відзначився капітан нашої команди Тимур Гриценко. А ось після першої перерви господарі активізувалися і не тільки зрівняли рахунок, це зробив Дмитро Колядинський, а й згодом вийшли вперед. Другу шайбу у складі «Динамо» закинув Артем Кобіков. Щоправда, кременчужани швидко відновили статус-кво і потім знову повели у рахунку 3-2. У заключному ж відрізку поєдинку підопічні Олександра Савицького каменя на камені не залишили від захисту «Динамо» і виграли період з рахунком 6-1. У підсумку 9-3 на користь хокейного клубу Кременчук. Таким чином, наші земляки мають після 20 ігор 53 очки і продовжують очолювати турнірну таблицю УХЛ. Наступний матч наші хокеїсти зіграють на домашній арені «Айсберг» 28 листопада проти столичних крижаних вовків. Дмитро Демиденко, Сергій Лашко, Кременчуцькі новини. Погоду завтра продовження синоптики прогнозують малохмарно, можливий сніг. Температура повітря вночі – -6, -5, вдень – -2, -3. Це вся інформація на день сьогоднішній. Події середи 28 листопада. За добу не пропустіть на телеканалі «Кременчук». До зустрічі!